Світлана Височенська з Городка, вона мати семирічної Ангеліни. Розповідає, дівчинка народилася здоровою та з нормальною вагою, а в 7 місяців їй поставили діагноз рідкісної хвороби – муковісцидоз. Перші місяці нас нічого не турбувало взагалі, була здорова дитина. Через 2-3 місяці в нас почався кашель, нам лікували і отруєння, і отит. Ніхто нічого не знав, що таке дитині. Через трошки ми попали додому, потім знову почали хворіти. Ну і так, пару місяців ми по лікарнях, по всіх лікарнях, і в інфекційній, і в обласній, і в Городку, в районі лікарні. Потім ми здали в пробірці кров на Львів, і нам поставили в Львові в лікарні, що нам, в нас є діагноз муковісцидоз. Ангеліна – учениця першого класу, освіту здобуває вдома. Через хворобу у неї слабкий імунітет. Дівчинці краще не контактувати з хворими дітьми, каже Світлана Височенська. Жінка додає, вона не залишає доньку наодинці, бо може початися сильний кашель. Не фізично тяжко, а морально. Фізично це для мене не тяжко, бо я вже з цим змирилася, що в нас є донечка, принцеса, що вона в нас особлива. І для нас обидвоє діток однакові, що донечка, що хлопчик. Романія Янкевич – вчителька першого класу. До Ангеліни вона приходить тричі на тиждень. На відео ви бачите урок математики. Від 1 до 10 – це перший десяток, ось другий десяток. Вона вчилася разом з дітками в першому класі, в першому семестрі, але, на жаль, дуже часто хворіла. І ми були змушена була перейти у другому семестрі на індивідуальну форму навчання. Романія Янкевич каже, Ангеліна через хворобу навчання не відстає. Їй дуже подобається навчатися, вона дуже любить і читати, і математику розв'язувати, приклади, задачі. І хочу вам сказати, що вона вже майже наздогнала ось план діток нашого класу. Ангеліна Височенська розповідає, любить гратися з п'ятирічним братиком Олегом, танцювати та співати. Осінь, господиня, там лежала жовтея, наче сонцединя. Я дуже люблю малювати, танцювати, ліпити, малювати красками, розмальовувати, вчитися люблю. Кожного дня Ангеліна випиває 18 таблеток. Це 5 різних препаратів, аби організм функціонував краще. Крім того, розповідає її мати, є низка необхідних процедур. Це буквально на пару днів нам цих ліків. Є ліки такі, що ми приймаємо кожного дня, ми без них жити взагалі не можемо. Це для піджелудочної, щоб добре перетравлювались харчі в дитини, бо якщо не буде засвоюватись харчі, вона не буде зовсім набирати ваги. Антибіотики ми приймаємо теж кожного дня, вітаміни. Для печінки підтримуємо печінку, імунітет дитини, в неї дуже слабкий імунітет. Це все кожного дня ми пожменні ліки випиваємо. До 5 разів на день Ангеліна дихає через інгалятор. Легені, що працювали в дитини, ми дихаємо такими масажерами. Тут шарики, Ангелінка вдихає повітря, ці шарики повинні піднятися хоча б до середини, можуть до кінця піднятися, якщо вона дуже добре дихає. То це, якщо дихати, тут найкраще працювати легені. Вона вже це сама розуміє і робить. А без інгаляції вона теж жити не може взагалі. Зранку дитина просинається, ми можемо не почистити зуби, ми можемо не вмитися, але це нам зробити потрібно обов'язково. Подихати зранку, подихати в обід, подихати ввечері. Я, Міша, тато, мама. Хочу мати здоров'я, тата, маму, і братіка, і бабусю, і своїх рідних. Саме головне – здоров'я хочу мати. Анастасія Збродва, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.